Вітаю вас, шановні телеглядачі, традиційно у четвер вечірній ефір наживо. Отож, сьогодні говоримо про місто Хмельницький, про перспективи розвитку, що вже зроблено, що у планах у міської влади. Гостем нашої студії є Хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Пане Олександре, дуже рада вас вітати в нас у студії. Вітаю. Вітаю наших шановних телеглядачів і, як завжди, сподіваюся на хороший, позитивний і конструктивний ефір. Конструктивний ефір. Так, я пропоную побудувати нашу розмову таким чином. Меншу частину, його першу частину, близько 20 хвилин, ми спілкуватимемося з вами у студії. Власне, у другій частині нашої розмови ми відкриємо наші телефонні лінії для додзвонювачів, тож ви матимете можливість поставити свої запитання для Олександра Семчишина. Отож, почнемо так, знаєте, з такої короткої інформації. Один з інформаційних порталів України, Слово і Діло, дослідив виконання обіцянок. Такий собі своєрідний зробили рейтинг журналісти міських голів. І по виконанню того, що обіцяли на виборах, ви, пане Олександр, посіли друге місце після мера Дніпра Бориса Філатова. Так. І, власне, ми зробили таке своєрідне опитування на нашій сторінці у Фейсбуці, яке звучало таким чином. Якби найближчим часом відбулися вибори міського голови, чи підтримали б ви діючого мера Олександра Семчишина? Тому я прошу наших режисерів зараз вивести результати опитування на екран. Тож 83% так, за вас. Це, до речі, кілька годин тому. Зараз результат 87% підтримали б вас тих, хто проголосував у Фейсбуці на нашій сторінці. Знову ж таки, є над чим працювати. Знову треба таки, ще переконати так, тих 13%. Так. Тож, пане Олександре, я пропоную все ж таки почати нашу розмову вже таку більш детально, більш конструктивно з того, що болить хмельничан, так, з того, що їх хвилює, це опалювальний сезон, котрий стартував 28 жовтня. Ну і от, чи вдалося запустити все відразу чи безперебійно? Почався опалювальний сезон у Хмельницькому. Будь ласка. Ну, власне, опалення до закладів соціальної сфери – це медичні заклади, це дитячі садочки і це школи. Ми подали ще 3-4 жовтня, тоді, коли було на початку жовтня різке похолодання на кілька днів, ми вирішили, що буде правильно подати до соціальних установ опалення на кілька днів. І добре, що у Хмельницькому система теплопостачання завдяки модернізаціям нашим постійним побудовано так, що ми можемо окремо подавати дитячі садочки, школи, лікарні, окремо можемо подавати багатоквартирні житлові будинки, причому ми по-індивідуально можемо на кожну школу, чи на медичний заклад, чи на дитсадочок давати тепло. І дитсадочок, в залежності від стану своєї будівлі, може визначати, скільки тепла взяти. Ну, але повноцінний опалювальний сезон ми дійсно розпочали з 28 жовтня. Ну, дякувати Богу, цього року дуже хороший теплий жовтень. Народ, скажімо так, не один раз я чув, як люди жартували про те, що така собі хороша субсидія. Економія. Хороша субсидія від Господа Бога в жовтні місяці, тому що дійсно була хороша економія. З 28 жовтня ми розпочали опалювальний сезон. До нього ми готувалися, починаючи з квітня місяця, власне, після завершення попереднього опалювального сезону, зробили дуже велику роботу в частині підготовки, в частині продовження модернізації наших котелень. За рік ми 5 котелень модернізували, реконструювали, зробили їх, знову ж таки, якісними, сучасними. Понад 5200 метрів мереж замінили на попередньо ізольовані труби. Ну і, власне, витратили на це все приблизно десь 40 мільйонів гривень. Загалом, за останні вже 4 роки, відколи я перебуваю на посаді міського голови, на підтримку наших комунальних підприємств, на модернізацію, на заміну мереж ми витратили вже десь близько 260 мільйонів гривень на 3 наших найбільших комунальних підприємств. Тому, коли нам кажуть, що ви не займаєтесь міським господарством, я завжди кажу, що ви дуже глибоко помиляєтесь, бо ми насправді... Можливо, просто не видно. Це невидимі речі. Труби в землі, котельні для тільки безпосередньо самих працівників. Ну, але коли на наші котельні приїжджають люди з інших міст і навіть з інших держав, вони дивуються їхньому стану. Тому що це сучасні, класні котельні з якісним обладнанням. Ну, наприклад, Хмельницький є чи не єдиним містом, яке не купує електроенергії для теплопостачальних підприємств. Ми не купуємо електроенергії, тому що ми її самі виробляємо для власних потреб, а влітку продаємо. Зараз дуже багато
Міст, де є теплопостачальні підприємства, мають проблеми з електропостачанням, з ціною на електроенергію. Ми захищені, тому що ми повністю самі себе забезпечуємо. У нас єдина проблема – це, звичайно, газ і його ціна, яка просто знищує комунальну теплоенергетику, бо в складовій тарифу на тепло 87,1% – це ціна на газ. І от, до речі, чи чекати хмельничанам підвищення тарифів на комунальні послуги от вже у новому році, у новому опалювальному сезоні? Об'єктивно, все залежатиме від ціни на газ. У разі, якщо ціна на газ не піднімається, ми в жодному випадку не будемо, бо одне теплопостачальне підприємство, ми регулюємо тариф, це південно-західні теплові мережі, це рішення виконавчого комітету, а наші теплокомуненерго тариф призначає нацкомісія, столична нацкомісія, яка визначає безпосередньо тариф. Все буде залежати від ціни на газ. Я дуже сподіваюся, що ціну на газ піднімати не будуть, тому що це не тільки біда для наших теплопостачальних підприємств, однозначно біда і удар по промислових споживачах, по бізнесу, який газ використовує, і по кожному мешканцю, який гріється газом або який отримує централізоване опалення. У разі, якщо ціна на газ не буде рухатись, ціна на тепло залишатиметься такою, як є. А я вчергове наголошую, що в Хмельницькому вона одна з найнижчих по Україні. І ми цю ціну зберігаємо і далі будемо зберігати. Це досягається завдяки величезній насправді роботі. Якраз от модернізації, замінній мереж, тому що в нас найменші втрати в Україні тепла завдяки тому, що ми робимо, монтуємо попередні ізольовані труби. Ми одне з небагатьох міст, яке дає гарячу воду влітку, тому що ми децентралізуємо подачу гарячого водопостачання і несемо найменші втрати, порівняні з іншими. Сучасні теплопостачання підприємства. Вони, до речі, у нас кілька років поспіль виграють перші місця. Теплокомуненерго номер один підприємство в Україні з теплопостачання, південно-західні тепломережі підприємство номер два за тими рейтингами, які теплопостачальники в себе визначають. І це, направду, так і є. І це все робиться для того, аби хмельничани отримали якісну послугу, і вона була найдешевшою. Ми опалювальний сезон фактично розпочинаємо за день і повністю забезпечуємо подачу тепла до будинкових лічильників. За лічильник, а в нас кожен будинок обладнаний лічильником обліку тепла, відповідає старший будинку, якого обирають самі мешканці. І в нас от станом ще на вчора було десь більше 10 будинків, які відмовились брати тепло. Тобто теплоносій до лічильника поданий, від лічильника в квартирі він не йшов, тому що старший будинок відмовився, сказав, що він провів збори, що він вважає, що ще тепло і можна ще трошечки поекономити до 1 листопада. Ну, але сьогодні вночі вже приморозок був, цієї ночі він ще має бути більший. І ми їх переконуємо, що тепло треба дати, тому що ця економія може призвести до дуже нехороших наслідків. Ну, але тут знову ж таки я хочу, щоб люди розуміли свою відповідальність. Вони власники свого будинку. З 11 червня 2018 року комунальних будинків не існує. Будинків на балансі ЖЕКів не існує. Багатоквартирний житловий будинок є співвласністю мешканців будинку. Кожен власник квартири є співвласником будинку. Багатоповерхівки своєї. І він має вирішувати, брати йому тепло, відмовлятись йому від тепла. Люди мають проводити збори і визначатися. Якщо комусь зручно, коли плюс 16 в квартирі, є такі люди, кому зручно, коли плюс 16, а хтось хоче плюс 25, ми готові і так, і так. Тому що ми теплоносій подаємо до всіх багатоквартирних житлових будинків. За день, фактично, ми до всіх абсолютно подали. У нас було кілька невеличких поривів на входах до будинків, ну, але ці будинки в межах, ці аварії тимчасові в межах кількох годин ліквідовуються, і ми максимально швидко запускаємося. Може бути проблематика, і вона традиційно цього року була, з рушникосушниками, з повітрям в мережах. Бувають випадки, коли хтось робив ремонт, забув поставити радіатор, і це теж там по стояку створює проблеми. Ну, але я скажу, що от ми постійно моніторимо диспетчерські наших теплопостачальних підприємств, гарячу лінію міського голови і аварійну службу 1580. Ми досягаємо того, що з року в рік кількість скарг набагато менша. В цьому році кількість скарг, дзвінків з боку мешканців в кілька разів менша, ніж було в попередні роки. Тобто тенденція до зниження. Тобто ми якісніше надаємо послугу з кожним роком. Звичайно, що є дзвінки, є нарікання. Ну,
коли ми маємо кілька десятків тисяч абонентів, то опалення не забезпечується натисканням кнопки чи викл. Це важкий процес і є об'єктивні, суб'єктивні причини. Але на кожен дзвінок ми обов'язково реагуємо. І фактично вже на завтра ми, я думаю, абсолютно всіх споживачів забезпечимо. У випадку, якщо самі ж мешканці не будуть проти цього. Пане Олександре, з опалювальним сезоном то розібралися. Давайте підемо далі до об'єктів, отих от соціальних об'єктів. Тому що місто росте, населення міста постійно збільшується. Збільшується кількість житлового фонду, нового саме житлового фонду. Ну і, власне, люди потребують, діти потребують нових дитячих садочків, нових шкіл. Як от з будівництвом оцих необхідних таких закладів для життєдіяльності міста? Наближаючись до зими, ми розганяємо опалювальний сезон, а натомість, по суті, зменшуємо наші темпи по будівництву соціальних об'єктів, тому що об'єктивно тому вже не сприяє погода. Там, де дозволяє можливість, ми заходимо в приміщення. З вулиці, з фасадної роботи, безпосередньо з будівельних робіт ми заходимо в приміщення, але роботи намагаємось не зупиняти ніколи. Фактично до 30 грудня ми обов'язково всі ті роботи, які запланували, робимо. І з нового року ми зазвичай з 2-3 січня їх розпочинаємо. Зима нас не зупиняє, вона нас трошечки там збавляє в темпах. Ми знову ж таки задали дуже хороший темп будівництва соцоб'єктів. Ми продовжуємо будувати наразі дитячі садочки, школи, добудовувати дитячі садочки, школи. Зараз активна фаза у нас будівництва Лєзнівського дитячого садочка. Ми плануємо його до 1 вересня здати. Вже абсолютно готове приміщення, утеплене, зроблений фасад, побудована котельня, вже зроблені частина внутрішніх робіт. Ми плануємо зараз зайти всередину, до весни зробити велику кількість робіт всередині, а вже весна, літо зробити благоустрій. І в вересні плануємо відкривати дитячий садочок. Активна фаза будівництва у нас в навчально-виховному об'єднанні номер 1 на Старокостянтинівському шосе. В НВК 10 на водопровідний, в ліцеї 17, тут поруч безпосередньо на Проскурівського підпілля. Тобто ті всі заклади, які ми запланували, ми будуємо активно. Продовжуємо так само будувати школу на Озерні, нову школу на Озерні, на Залізняка 32. Ну і добудовуємо ще школу номер 8. Знову ж таки, кількість закладів, які ми побудували вже, вона безпрецедентна. Буквально кілька місяців тому ми брали статистику по збудованих школах, садочках, добудованих в межах всієї України. Знову ж таки, ми тут одні з лідерів, тому що ми будуємо, добудовуємо або вже збудували 12 навчальних закладів. 3 новеньких дитячих садочки вже працюють наповну в Ружичні, в Гречанах і на Залізняка 32. І на 100% укомплектовані. Ну, навіть більше, ніж на понад 100, зважаючи на їхнє навантаження. Якщо ми завершимо всі ті об'єкти, які ми, власне, наразі робимо, ми дуже суттєво зменшимо черги і зменшимо навантаження на самі навчальні заклади. Хоча на цьому, звичайно, що не можна ж буде зупинятись, тому що на Озерні ми запланували будувати ще одну школу, відвели під ту земельну ділянку на вулиці Січових Стрільців, ну і плануємо її після завершення на Залізняка 32 розпочинати вже безпосередньо ту. Дійсно, і це приємно, тенденція до народжуваності хмельничан зростає, хмельничан народжується більше, чисельність нашого міста зростає, і це теж дуже добре. Тому ми активно будуємо всю відповідну соціальну інфраструктуру, спортивні об'єкти, аналогічно зараз триває будівництво палацу спорту, найбільшої наразі, найграндіознішої будівлі в межах міста Хмельницького, яка, ну, я думаю, що це буде однозначно окраса міста, і не тільки для спортсменів, а для всіх, хто любить фізичну культуру, хто любить здоровий спосіб життя, там зможе безпосередньо знаходити себе і проводити час. Звичайно, що нам би дуже би хотілося, аби мати значно більшу підтримку з боку державного бюджету, ніж ми наразі маємо, тому що фактично всі об'єкти, окрім палацу спорту, ми тягнемо своїми силами. Ми тягнемо за рахунок платників податків, за рахунок міської громади. До речі, тільки на палац спорту ми маємо державне фінансування, але знову ж таки, тільки через те, що ми були переможцями конкурсу на державну програму. Завдяки тому, що ми конкурс виграли, ми маємо державне фінансування. Я вважаю, що такі об'єкти, як школи, садочки,
садочки, палац спорту має будувати держава спільно разом з місцевими громадами. До речі, пане Олександре, ви згадали про бюджет, так, про державний бюджет. От якщо ми говоримо про перспективи на 2020 рік, все ж таки там передбачається така своєрідна централізація коштів, так, громад та зниження соціальних видатків. Зокрема, це відміна акцизу на пальне, відміна акцизу на алкоголь та тютюн, що є великими втратами для місцевих бюджетів. Як це відіб'ється на Хмельницькому і, власне, чи не знизиться темпи будівництва того самого палацу спорту, якщо ми говоримо про ремонти доріг? Власне, ми маємо зараз ухвалений державний бюджет в першому читанні. Очікуємо з пересторогою, скажімо так, ухвалення наразі в другому читанні. Усі міста, усі міські голови, асоціація міст, сіл, ОТГ звертаються з великою кількістю пропозицій до наших державників з величезною стурбованістю з тим, що дійсно, якщо державний бюджет буде ухвалений в цілому і в другому читанні таким, який він є ухваленим в першому, темпи будівництва, в тому числі і в місті Хмельницькому, вони дуже сильно знизяться. Згаданий вами, наприклад, акциз на паливно-мастильні матеріали для міста Хмельницького – це 70 мільйонів гривень. Він не буде ліквідований, він буде забраний в міста і буде відданий в розпорядження держави. Тобто цими коштами, цими 70 мільйонами гривень буде розпоряджатися держава на дорожній фонд. Зважаючи на досвід попередніх років, я впевнений, що місто Хмельницький отримує нуль, так як за 4 роки воно отримало нуль на ремонт доріг з державного бюджету і з дорожнього фонду. Ми все ремонтуємо своїми силами, знову ж таки, завдяки платникам податків. За кошти міської скарбниці. За кошти міського бюджету, за кошти платників податків міста Хмельницького, які, до речі, платять податки не тільки в міський бюджет, а і в державний. А отже, справедливо, щоб ми отримували частину видатків з державного бюджету на наші потреби. 70 мільйонів гривень ми можемо втратити. Це, звичайно, дуже сильно вдарить по наших будівництвах і ремонтах. І я би знову ж таки говорив про те, не тільки про гроші, не тільки про фінанси. Ми, розуміючи, що завдання міської влади не просто розпоряджатись те, що ти отримав у вигляді бюджету. Твоє завдання – наповнювати бюджет, створювати нові робочі місця, заводити інвесторів, піднімати, сприяти підняттю рівня заробітної плати. Ми на 15 тисяч робочих місць маємо більше в 2019 році, в порівнянні з 2015 роком. Тобто за час нашої каденції плюс понад 15 тисяч робочих місць – це новостворені або легалізовані. Внаслідок того ми маємо нормальний бюджет, яким розпоряджаємось. Аналогічно і стосується акцизу. Розуміючи, що паливно-мастильний акциз наш, ми здійснюємо функцію контролю. У нас були випадки, коли ми робочою групою моніторили заправки. Наприклад, з 8 ранку до 8 вечора ми виставляємо пост. І пост рахує кількість автомобілів, які заїжджають на заправку. Потім ми беремо звіт, який заправка нам дає по сплаченому акцизу, і з'ясовується, що офіційно добре не доплачують. Бо офіційно виходить, що один автомобіль заправлявся на пів літри. Я думаю, що всі розуміють, що це нереально, тому що менше, ніж на 5 літрів ніхто не заправляється. Тобто нас дурять. Ми працюємо, підключаємо фіскальну службу і збільшуємо акциз. І акциз на паливно-мастильні у нас за останні роки зростав, зростав, зростав. Якщо зараз від нас заберуть акциз на паливно-мастильні матеріали, то відповідно ми і контроль з себе знімемо. Ми не будемо турбуватися про наповнення. І контроль однозначно знизиться, і держава не буде отримувати в тому розмірі, якому вона отримує. Це стосується і пайової тої самої. Будучи зацікавленими в отриманні нормальної пайової, ми підняли її. Тут треба пояснити, про яку саме пайову йдеться. Від забудовників. Від забудовників на розвиток інфраструктури. Ми підняли пайову за рік в 3 рази. В 3-4 рази. Бо це наш податок, ми хочемо його максимально, щоб мати за що ремонтувати і будувати. Якщо пайову знімлють, ну не тільки ми втрачаємо фінанси, ми і контроль дуже сильно втрачаємо. Тому я дуже сподіваюся, що все-таки якби ці перестороги, наші пропозиції будуть враховані і, скажімо так, нам дадуть можливість і заробляти, і стимулювати розвиток бізнесу, ну і ними розпоряджатись. Тому що, скажімо, я говорив про робочі місця, але
з тих новостворених робочих місць і легалізованих з 15 тисяч ми отримуємо податок на доходи фізичних осіб. У вигляді реверсної дотації в 2020 році у нас 72 мільйони хочуть забрати. Це в 8 разів більше, ніж забрали у 2015 році. Тобто ми створюємо клімат, щоб бізнес розвивався, створюємо нові робочі місця, а в нас ці кошти забирають, принаймні хочуть забрати. Я дуже сподіваюся, що так не буде, і буде абсолютно адекватна, нормальна політика стосовно всіх міських громад, і міста і далі матимуть можливість розвиватися, тому що потреби міст, вони насправді набагато більші, ніж навіть ті, які вже ми реалізували. Нам треба будувати школи, дитячі садочки, ремонтувати дороги, мережі, водопостачання, водовідведення. Нам треба будувати сміттєприробне підприємство, нам треба купувати нову техніку. Тобто потреби і міського господарства, вони набагато більші, ніж ми їх наразі можемо потягнути. Зрозуміло. Пане Олександре, ми сьогодні на вулицях спілкувалися з мешканцями Хмельницького і от записали кілька запитань від хмельничан до міського голови. Тому я прошу одне з них зараз послухати і дати відповідь. Я вважаю, це гарна людина і дай Бог, щоб в загальному такі мери були і процвітали на наше благо, на наше суспільство. Всього самого кращого. Ні, нема питань. Нема питань? Ні, нема. Все добре? Да, все добре. Щоб він трошки контролював те, що роблять по благоустройству міста. Трошки сам, щоб він знав інформацію. Бо буває, мені так кажеться, що зі сторони, що хочуть, ну як вам сказати, чим побільше грошей заробити, але воно можливо можна було б зекономити, ще якесь в другому місці їх всунути. Я живу на Інститутській, то так зі сторони подивився. Думаю, можна було б їм не робити ту дорожку біля цих будинків, а ще десь грошики. От таке. Тоді він був би справжнім мером. Як? Він так і мер, але якби він мав інформацію незалежну з того, що побачення, то, що він йому скажуть, то було б дуже добре. Ну, от бачите, перших два – це такий відгук про роботу міського голови, а третє – це от запитання стосувалося благоустрою міста. Ну, власне, довіряй, але перевіряй. Я, власне, теж з людиною погоджуюсь, що для того, щоб володіти адекватною ситуацією, треба дійсно довіряти, але перевіряти. Я скажу, що, звичайно, що я довіряю своїй команді, довіряю тій інформацію, яку отримую. Ну, але ступінь контролю я завжди забезпечую, і вона виражається не тільки в отриманні інформації, там, в форматі нарад чи інших засобів комунікації. Я обов'язково щотижня роблю особистий об'їзд за тими маршрутами, які визначаю сам особисто, яких ніхто не знає. Я особисто перевіряю об'єкти, які ми будуємо, ремонтуємо, перевіряю, скажімо так, стан прибирання в місті. Ну і всі, хто за то відповідають, знають, що мене можна чекати в будь-який момент, чи в 8 ранку, чи в 7 вечора, чи влітку там в 9 вечора, невідомо де. І це підвищує насправді нашу ефективність. А от, до речі, що чекає на того чиновника, якщо у разі та інформація, яку він надав міському голові, не співпадає з тим, що ви, можливо, побачили під час об'їзду? Ну, я скажу, що такої інформації вже набагато менше. Я навчив, власне, всіх, що головне не обманювати. В моєму розумінні, да, стара ментальність – це не тоді, коли тебе сварять. Сварять всіх і кругом за невиконану роботу. І це правильно, да? Хвалити, сварити. Ну, але головне не обманювати. Мене не цікавлять подані відсотки, цифри, якщо вони не відповідають реальності. Тому зараз все менше і менше неправдивої на правду інформацію. І ті, хто її надає, вони знають, що краще сказати правду, бути депремійованим, наприклад, чи інший спосіб дисциплінарного стягнення, і виправити цю ситуацію, ніж обманути, ну і понести набагато важчі покарання. Тому що я не пробачаю, коли намагаються обдурити мене, тому що дурять себе і дурять хмельничана, це неправильно. Да? Ми маємо бути максимально чесними, навіть якщо ми маємо проблеми. Міське господарство ніколи, напевно, не буде мати такої ситуації, коли все буде вирішено. Тому треба абсолютно щиро і відверто людям казати, що ми зробили і що ми не зробили. Бо ми не чарівники, щоб зробити все. Тому зараз такої інформації дуже мало.
Ну, але якщо хтось собі таке дозволяє, то й несе дуже-дуже серйозні покарання. Звільнення, догани і так далі – це те, що я, власне, практикую для наведення порядку. Тому що, об'єктивно, кожна людина, яка робить роботу, яка виконує обов'язки, має їх робити чесно і сумлінно. Угу. Краще помилитись і визнати помилку, ніж удавати, що помилки немає. Що все добре. Пане Олександре, якщо ми говоримо про зелені зони у обласному центрі, тому що зараз, знову ж таки, повторююся, є дуже багато новобудов, активно місто обростає новим житловим фондом. Тим не менше, чи облаштовуються нові відпочинкові зони? Чи достатньо отих зелених зон для людей? Тому що досить суперечливі є дані. Будь ласка. Ну, власне, ми наразі маємо такий документ, як генеральний план, який ми хочемо ухвалити ближчими місяцями. Ми так само зараз готуємо план озеленення міста. Це ті документи, які і будуть безпосередньо регулювати ситуацію безпосередньо з зеленими зонами. З 2016 року ми не виділили жодної, я повторюю, земельної ділянки, яка перебувала би в рекреаційній зоні, яка би була би, по суті, зеленою зоною. Дуже багато реально ділянок, які є суперечливими, вони були виділені 13-й, 14-й, 15-й рік. Вони мають або користувача, або орендаря з довгостроковою орендою. Багато з них мало і містобудівну документацію, дозвільну вже. Ми з 2016 року розпочали активну роботу по їх поверненню, де це можна було робити. І ми маємо дуже багато успіхів. Десь ми це робили спільно з мешканцями, як, наприклад, на гарнізоні 8, де ми разом з мешканцями, по суті, відвоювали сквер, і ініціатива там належала самим мешканцям, фактично. Аналогічно було по Панаса Мирно 31, де, знову ж таки, ініціатива належала мешканцям, а земельна ділянка була виділена ще в 96-му році. Ну, але, знову ж таки, разом з ними ми її відвоювали. І зараз це сквери. Вже сформовані земельні ділянки як сквери. Наша ініціатива – це було Панаса Мирного 35, де мала бути 9-поверхівка, а буде сквер. Залізняка 1, 7 метрів від озера на Озерні, від водойми, 7 метрів. Мала аналогічно бути 9-поверхівка, яка мала всі на то дозвільні документи. Зараз там відведена земельна ділянка під сквер. Там буде сквер, там буде благоустрій озера, будуть доріжки, буде благоустрій, і буде сквер, а не 9-поверхівка. Тобто, реально, там, де це можна було зробити, бо, на жаль, в міської ради немає повноважень це робити на власний розсуд. Навіть якщо ми боремося за сквер, ми йдемо до суду, виграємо або програємо. Є в нас так само і неуспіхи, є частина тих, скажімо так, земельних ділянок, яких ми в судах програли, і які забудовуються, і згідно рішень судів і містобудівної документації є законними. Я хочу, аби ми будували правове місто, да, аби закон, рішення судів, вони були для нас догмою і обов'язково виконувалися. Не воля навіть міського голови, а безпосередньо закон, якщо є рішення суду, ми можемо з ним не погоджуватись, я багатьма рішеннями суду не погоджуюся, але рішення суду для нас має бути догмою, якщо ми будуємо з вами правову державу. Були в нас випадки, коли доводилося, скажімо так, в такий цікавий спосіб відвоювати зелені зони, в нас біля Майборського 15/1, по суті, починалося самочинне будівництво ряду гаражів, ми його зупинили. Ніяких гаражів немає, не буде, теж поруч з будинком, але доводилось вживати, так би мовити, непопулярні заходи. Да? Тому ми максимально зацікавлені в тому, аби Хмельницький був зеленим містом. Нас буквально кілька місяців тому прийняли в проєкт Green Cities, це світовий проєкт, до якого входять 32 світових міста. Ми хочемо небагато. Ми хочемо залучити європейських експертів, аби європейські експерти дали свою оцінку стану навколишнього середовища в місті Хмельницькому, його ключові проблеми і шляхи їхнього вирішення. Вони це зроблять безкоштовно, завдяки тому, що ми є учасниками проєкту. Це європейські методики. І, знову ж таки, для нас це буде дуже важливо, щоб побачити реальний стан навколишнього середовища в місті Хмельницькому. Тому що ми робимо велику роботу в тому плані. Ми чистимо Південний Буг. Вперше за десятки-десятки років, до прикладу, ми відводимо нові парки сквери. 134 гектари ми відвели за останні 3 роки під парки і сквери.
Це величезна територія, це 134 гектари, де вже не буде ніяких будівництва, незалежно від того, яка буде міська влада. Де буде зелена зона, де буде парк, де будуть парки і сквер. Ми відвели той самий парк молодіжний, який був під загрозою будівництва в попередні роки, і це вже буде безпосередньо зелена зона. Тому ми робимо велику роботу в тому напрямку і по поводженню з твердими побутовими відходами, небезпечними відходами, екобус, дегазація сміттєзвалища. Ну, але знову ж таки, ми хочемо побачити реальну оцінку, хочемо почути реальний стан, ну і далі працювати, тому що навколишнє середовище – це наше з вами здоров'я, і ми навправду вболіваємо за те, аби Хмельницький був не тільки учасником проєкту Green Cities, аби Хмельницький був реальним Green Cities, реальним зеленим містом. Це залежить, до речі, не тільки від влади, а й від кожного мешканця. Ну, напевно, від свідомості кожної людини, так, тому що, ну, напевно, сортувати сміття – це є найменшим, що можуть. Та бодай для початку викидати його в сміттєвий бак. Да, а не там під під'їзд, а не під під'їздом залишати, чи в скверику, чи в зеленій зоні, чи пластиковий стаканчик, чи будь-що інше. Ну, на жаль, таке є, і тут питання і виховання, і свідомості, ну, і нашої роботи. Пане Олександре, відпрацювали ми першу частину ефіру основного інформаційного вечора в області. Шановні глядачі, я нагадаю, одразу після рекламного блоку ми відкриваємо наші телефонні лінії, і ви матимете можливість зателефонувати у студію та поставити свої запитання для міського голови. А зараз на часі реклама, дочекайтеся.